прихід більшовиків до влади найкраще ілюструє Откровення Івана Богослова, розділ 6, вірш 7. «Тоді глянув я, перед мною блідий кінь. Вершник, який сидів на ньому, був смертю, а за ним слідом йшло пекло. І влада була їм дана над четвертою частиною світу – убивати мечем, голодом, хворобами та за допомогою диких звірів». Власне, за допомогою голоду більшовики намагалися знищити Україну. І коли зараз озвучують більшість матеріалів про голод 1932-33 роки, насправді голодоморів в Україні було три. У 1921-1923 році, 1932-1933 році і 1946-1947 роках. Що характерно, найбільше намагалися окупанти знищити південь України. Там були родючі землі і найбільше зерна, найбільше хліба було саме на півдні. І коли вилучали звідти весь запас зернових, все їстівне, що можна було забрати, тоді починалися страшні голодомори оці. Одним із перших дослідників голодомору, очевидців і сучасників, який, власне, першим на європейському континенті відкрив очі світові на голодомор 1932-33 років в Україні, був валієць Гарет Джонс. Журналіст, який 28-річним приїхав в Україну, відвідав всю територію, де лютував голодомор, залишив дуже багато фотоматеріалів, розповідей і публікацій. Всі вони знайшли місце вже у книгах наступних дослідників, американців Роберта Конквеста і Джеймса Мейса. Найбільше на Західній Україні пам'ятним є голод 1946-1947 років, тому що жителі Молдавії, Басарабії і півдня України приходили сюди, прибивалися в пошуках їжі, в пошуках порятунку. І люди 20-30-х років народження, вони ще це запам'ятали. І я позаписувала розповіді очевидців тієї трагедії. Одна жінка розповідала, що коли прийшли чоловік і жінка, які голодні були, в їх у село, і вони там зварили свиням таку їжу, і вони побачили ту їжу і кинулися хапати, їсти. І каже, ми дуже переживали, щоб вони не померли, бо вони були дуже виснажені, і вони не можна було словами описати, наскільки вони жадібно ту їжу їли. Ну, на щастя, вони потім виходили, тих людей, і очевидно, що вони лишилися живими. Було багато і трагічних випадків. 2 роки тому у науково-публіцистичному есеї, присвяченому містеру Гарету Джонсу, «Гарет Джонс. Голодомор. Боротьба. Лист вічності», навіки 30-річному містеру Джонсу, був мною надісланий до Англії, перекладений на англійську мову та опублікований в ряді видань англомовних. Голодомор 1932-1933 року тривав 17 місяців. І от таке чомусь число пов'язане, що 17 держав світових визнали поки що цей голодомор як один із наймасштабніших, але голодоморів було 3, і нам потрібно ще дуже багато сказати світові про свої чорні трагічні сторінки історії, відкрити їх, щоб люди знали, пам'ятали, не забували, щоб таке ніколи не повторювалося.
і щоб воно не забувалося, ті трагедії, які пережили. Тому що мільйони людей були знищені впродовж трьох голодоморів і впродовж першої половини ХХ століття Україна пережила три голодомори і загинуло мільйони людей. Зачитаю цей лист. Він стосується якраз голодомору, який міг би бути розкритий і про який ми ще повинні сказати. Дорогий колего, мені 32 роки. Я журналіст у вільній незалежній українській державі, яка багата на хліб насущний у крамницях і оселях. Я дякую вам за надрукований у багатьох світових виданнях 29 березня 1933 року прес-реліз. Голодомор 1932-1933 років знищив мільйони ні в чому невинних людей. Нерівним був змах сил світла і сил темряви. Боротися з голодом означає боротися смертю. Блідий вершник виходить на полювання за наказом малорослих люциперів. Так було усі часи. Ми не повинні мовчати. Але нам часто заціплює. В генах залишається синдром страху, котрий надійно прищепився впродовж століть і тисячоліть чужакам і варварам. Про голодомори мовчали залякано наші попередні покоління. Ми дізналися про ці вселенські трагедії в більшій мірі від тих, хто не жив з нами на цій землі спокон віків, але відкрив нам очі. Бо можна бути зрячим, але не помічати. Можна бачити, але бути сліпим. Містере Гаррете, я хочу розповісти вам про ще один голодомор, котрий спіткав Україну через 13 років після вашого примусового відходу у вічні засвіти. Лютував вершник смерті в Україні у 1946-1947 роках. Про нього говорили в країнах Європи і Америці, але якби ви були живим, то сказали про нього своїм читачам набагато більшим, аніж інші. Тож попрошу вас дочитати мою розповідь до кінця, і коли на страшному суді Всевишній Господь, як справедливий суддя, відкриє книгу життя і книгу забуття, свідчити за мільйони вбитих голодоморами і проти Сталіна і армії його посіпак. Кожна з трагедії мільйонів має бути озвучена, і одну з них розкажу вам я. У далекому 1946 році лютував голод на півдні України, а найбільше в Бессарабії. До нашого села, що на Прикарпатті, прибувалися багато чорних постатей. Знеможено снували ходючі тіні від хати до хати. Просили їсти, їстоньки, хліба, окрайчик, шкуриночку. До одних газдів прийшло дівча років 17. Вони на окрайчину хліба поскупилися, але їм треба була служниця. А та сіромаха погодилася працювати за їжу. А невдовзі її вподобав старший син господарів, спокусив її. І впала вона у тяж. І ховала свій живіт, аби господарі нічого не побачили. На початку грудня, як земля замерзла в кістку, а на далі вже не було ні єдиного листу, розродилися холодні стодолі. І привела на білий світ хлопчика. Гарненького, чорнявого, всього батька. Дитя заплакало. Собака за гавкою прийшли газди до стодоли. І не забрали її до хати, а наказали вставати і йти. Йти і не повертатися. Закутала вона немовля своє благе лахміття. І першим морозом, пекучим та вітром холодним гнана пішла за хвіртку. І слід за нею кривавився. А газдівський син нічого не обізвався. Зазирав у вікно, як іде вона з дитиною. Оженився згодом той молодик. Та не мав він ні щастя, ні дітей. Померла дружина, залишився сам. Збудував хату, а в ній нині вітер живе. Зійшовся з однією жінкою і для її дітей дбав, доки сил мав. Колись стрункий і високий запам'ятався мені зігнутим удвоє. Так, що перед очима бачив стежку і нічого більше. Содом опинився в будинку перестарілих. Там і помер через місяць. Бо нікому було води подати, щоб пігулки не гірчили. А та є дівча 17-літня в сусідньому селі добрала до найближчої хати і померла. Поховали її у своєму садку добрі люди, а дитя виходили. Минуло 20 років. Якось приїхав до тієї хати молодий чоловік.
привіз щедрих дарунків своїм рятівникам і їх дітям. І в садку під старою яблуною над горбком, обкошеним, довго-довго плакав. Потім взяв пригоршню землі, загорнув хустину і біля серця сховав. Нині вже, певне, нема живих, бо не приїжджає. Замість старої хати під солом'яним дахом виросла двоповерхівка. Саду старого майже нема. Новий сад росте. А проте внуки і правнуки знають ту болящу жалем історію. І яблуня напівсуха до землі сухим гіллям гнеться, надать видимим горбочком землі. Як згорьована мати припадає. А десь по всій Україні дерев'яні хрести на безіменних могилах чорніють і тліють. І ніхто їх не квічає рушниками на Великдень. І на святвечір свічок не запалює. Радійте всі, хто пішов до Господа на ситу вечерю. Бо коло кожної душеньки невинно обіяної свічечка, що не гасне. І куті щедрої глечки. Містере Джонсе, боротьба завершена. Переможців нема. Нема переможених. Ми молимося. Амінь. Я цю тему досліджувала продовж декількох років. І мені було дуже цікаво і надзвичайно важливо зібрати історії, свідчення, які говорили про ці голодомори. На жаль, ті люди вже давно померли, їх вже нема в живих, хто то переповідав. От. Я ще пам'ятаю якраз того чоловіка, про якого я пишу, я якраз його ще запам'ятала. Він ще був живих, я його таким пам'ятаю. От. Я знаю, де та хата є, місце тої хати. От. Важливо було зібрати ті свідчення, важливо було їх записати. І на даному етапі нам важливо, щоб Голодомор визнали не лише оті 17 держав, а щоб його визнали, взагалі весь світ, щоб визнав ці наші трагічні сторінки. І про нього потрібно говорити більше, потрібно говорити на міжнародних конференціях наукових. Я, як науковець, до того долучилася і долучатимуся і надалі посильно. Вважаю, що це повинні робити в міру можливості всі, хто дотичний до історії, хто може щось сказати, хто має що сказати, повинні не мовчати. Тому що такі трагедії в історії людства не повинні повторюватися нікому.